Це будинок у Чортковій, поблизу якого майже місяць тому влучила російська ракета. Саме його найбільше пошкодило вибуховою хвилею. Галина Мотуз показує свою квартиру після обстрілу. Каже, у той день її з сім'єю вдома не було. На цьому ліжку були уламки ракети і чехол від ракети. То було страшне. Як вони були? Ми втратили все. Ми втратили квартиру, але ми не втратили життя. Такий вигляд квартира мала до російського обстрілу. Жінка каже, майже 6 років мешкала тут разом з чоловіком, дітьми та внуками. Розповідає, отримала матеріальну допомогу з бюджету громади. Це 1000 гривень за квадратний метр квартири. Але нам треба відбудувати будинок, а відбудувати будинок тут треба мільйони. Тут мільйони треба. Ну і люди всі, жильці цього будинку не в силі так, щоб відремонтувати цей будинок. Ну і нема на що чекати, бо от зима буде йти. Всі мешканці будинку переїхали до родичів і друзів, розповідає голова ОСББ Володимир Капкан. Ключі від квартир люди залишають чоловікові, щоб у разі приїзду експертів він міг провести їх до помешкання. Чоловік показує одну з пошкоджених квартир. В цій квартирі жила сім'я з маленькою дитиною, однорічна дитина. Ну, Бог допоміг, що свята, і на свята вони поїхали якраз до батьків в село. Ліжечко тут стояло, то воно було повністю засипано. Ну і їхнє ліжко теж. Все падало, зверху падало. Ви самі можете побачити, вам видно навіть небо. Скільки грошей треба, щоб відновити будинок і чи можливо його відремонтувати, поки що невідомо, бо експерти своїх висновків ще не дали, розповідає Володимир Капкан. По попередніх даних, то вони сказали, що перший, другий, третій поверх притягнути, а четвертий, п'ятий ніби розібрати і перемурувати. Але також вони ще дивляться намітки, як веде себе ця стіна, чи вона відходить, чи не відходить. Кажуть, що вже цього тижня має бути заключення, і після того можуть робити проєкт. І якщо вже буде у нас проєкт, то ми можемо виконувати якісь роботи. У будинку навпроти почали перекривати дах. Гроші на це збирали самі мешканці. З кожної з 13 квартир по $1000, розповідає сім'я Іваськів. Непонятно, що буде вхідними дверима і загальними вікнами в під'їзді. Якщо то на них треба буде теж скидатися. Ми з ремонтами нічого не робимо, поки що заказали вікна, зробимо вікна і все, так все і буде стояти. Ми збитки не підраховували, але зруйновано все, треба буде все переробляти. У день обстрілу подружжя з сином були вдома. Денис пригадує той вечір. Ти що, ти лежав на ліжку, тата кинув так. На землю, так? Так. А тоді що? І потім ми разом всі тікали. І потім поїхали до бабки. Мешканцям будинку, який найбільше пошкодило під час вибуху, виділили гроші з бюджету Чортківської громади. Це 720 тисяч гривень, які розділять між власниками 9 квартир, розповідає голова Чортківської громади Володимир Шматько. За його словами, окрім цього будинку, значних руйнувань зазнали ще 3. Також по програмі підтримки ОСББ ми підтримуємо ці 4 будинки і компенсуємо їм кошти на заміну вікон і дверей по судових клітках. Мешканці цих 4 будинків також отримають гроші від благодійних фондів. Один із таких – фонд Марії Горбаль. Там на рахунку 350 тисяч гривень, каже Володимир Шматько. Ми тут на загальних зборах 2 ОСББ, це 4 будинки, але 2 ОСББ. Ми з людьми говорили про те, що пропорційно ці кошти вони собі розподілять між ступенем руйнувань будинків. Нагадаю, російські війська обстріляли Чортків 11 червня близько 22 години. У місто прилетіли 4 ракети. Вибухами пошкодило понад 400 квартир. Також травмувалися 30 людей. У всіх були легкі та середні травми. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.